Мене звати Світлана Сидоренко. Зараз я вам розповім рецепт смачної паски за стародавніми традиціями. Для приготування паски нам знадобляться такі інгредієнти: пів літра молока, 8 жовтків, 4 стакани цукру, 100 г сирих дріжджів, 500 г масла, борошно, родзинки, ванільний цукор або ванілін. По бажанню можна додати корицю. Аби приготувати тісто, за моїм рецептом, потрібно 4 години. Але щоб заощадити ваш час, я його зробила заздалегідь. Тісто готується так. Збиваємо 8 жовтків з 2 стаканами цукру. Цю суміш виливаємо в пів літри теплого молока. Додаємо борошна, пригоршню. Все це ми перемішуємо і даємо йому на підходження 1 годину. Після цього додаємо ще 1 стакан цукру, борошна як на оладки, і знову даємо йому сходити годинку. Після проходження годинки цього часу ми додаємо знову стакан цукру, пів кілограма масла м'якенького, родзинки, ванільний цукор. І ще в нас воно сходить пів годинки. Коли пройшли ці півгодинки, нам потрібно вимісити його і почати формувати наші пасочки. Ми своє тісто ріжемо. Формочки ми заповнюємо 1/3 частина тіста в кожну формочку. А зараз я вам розповім особливість нашої родинної паски. Ми її прикрашаємо шишками. Шишки ми робимо з цього тіста, що й паску. Розкачуємо такі тоненькі хворостинки, трошки їх приплескуємо, робимо такі надрізи. Можна зробити з одної сторони, можна зробити з 2 сторін. І формуємо нашу шишечку. Ось така в нас вийде шишечка. І ми її кладемо в формочку, на пасочку. Для того, щоб наша шишечка не з'їхала з пасочки, нам потрібно її зафіксувати ось такими паличками. Але це палички непрості. Це освячена верба. Навчила пекти паски мене моя бабуся Паша. Коли вона їх робила, в домі була тиша, спокій і ніхто не сварився. А перед тим, як поставити паски до печі, вона читала «Отче наш». А поки випікається наша паска, ми готуємо глазур. Для цього нам потрібна цукрова пудра і 1 охолоджений білок. Взбиваємо цю масу міксером. Наші пасочки вже спеклися, зараз ми їх будемо прикрашати. Ми в дитинстві дуже чекали свято Великодня, бо знали, що бабуся буде пекти паски. А для нас це були найулюбленіші ласощі. Ми з сестрою змагалися, кому дістанеться найсмачніша шишка. Любов до цих шишечок передалася і моїй доньці. Вона в мене саму паску не їсть, а з'їдає тільки верхівочку. І тепер прикрашаємо наші пасочки різнокольоровою посипкою. Щиро бажаю всім смачної паски та щасливого Великодня!